Урок 1. Як щодо виходу на вечерю сьогодні ввечері? Привіт, Анна. Як щодо виходу на вечерю сьогодні ввечері? Мені не хочеться готувати. Привіт, Джон. Це звучить як гарна ідея. Куди б ви хотіли поїхати? Як щодо того нового італійського ресторану в центрі міста? Я чув про це хороші речі. Звичайно, я готовий спробувати щось нове. О котрій годині ми повинні їхати? Як щодо о 7 вечора? Це має дати нам достатньо часу, щоб підготуватися. Звучить добре. Я почну готуватися зараз, щоб ми не поспішали. Чудово. Я перевірим, чи потрібно нам зробити бронювання, щоб бути в безпеці. Гарна ідея. Це може бути зайнято, особливо у вихідні дні. Дайте мені знати, якщо він нам потрібен. Зроблю, Анна. Я зателефоную і зроблю бронювання, якщо потрібно. Дякую, Джон. Я ціную, що ви подбали про це. Немає проблем, Анна. Я хочу, щоб наша вечеря сьогодні була без стресу. Я теж, Джон. Буде приємно відпочити і насолодитися трапезою разом. Я з нетерпінням чекаю цього. Я жадав гарної італійської їжі. Те саме тут. Я не можу дочекатися, щоб спробувати їхні макарони або, можливо, піцу. Меню виглядає смачно. Я впевнений, що ми знайдемо те, що нам обом подобається. Це точно. Італійська кухня має щось для кожного. Я радий, що ми на одній сторінці. Завжди цікаво досліджувати нові ресторани разом. Абсолютно, Джон. Це робить речі цікавими та додає різноманітності нашим стравам. І це також приємний спосіб відірватися від звичної рутини і насолодитися особливим вечором. Я не можу більше погодитися, Джон. Це дрібниці, які роблять життя приємнішим. Добре сказано, Анна. Давайте зробимо сьогодні незабутню вечерю. Я за це, Джон. Я закінчу підготовку і ми можемо вийти о 19 годині 00 хвилин. Ідеально. Я переконуюся, що все налаштовано на наш вечір. Побачимося, Анна. До зустрічі, Джон. Я з нетерпінням чекаю нашого побачення вечері. Урок 2. Пора йти за покупками нового одягу. Привіт, Анна. З наближенням зими, я думаю, що пора йти за покупками нового одягу. Привіт, Джон. Це гарна ідея. Останнім часом мені стало трохи холодно. Куди ми повинні йти за покупками? У центрі міста є універмаг, який має хороший вибір зимового одягу. Ми підемо туди. Звучить добре, Джон. Я чув, що у них теплі та стильні варіанти. Ми можемо поїхати на ці вихідні. Як щодо суботнього дня? Субота працює для мене. Я позначу це в календарі, щоб ми не забули. Чудово. Ми повинні скласти список того, що нам потрібно, перш ніж піти в магазин. Це хороший план, Джон. Ми можемо записати предмети, які ми шукаємо, як от пальто, светри та черевики. Не забувайте шарфи, рукавички та шапки. Вони необхідні для збереження тепла взимку. Ти маєш рацію, Джон. Я також обов'язково включу їх у наш список. Завжди корисно перевірити наш поточний зимовий одяг, щоб побачити, чи потрібно щось замінити. Це правда.
Ми можемо пожертвувати ті, які нам більше не потрібні, тим, хто цього потребує. Це дуже продумана ідея, Анна. Давайте переконаємось, що ми робимо покупки відповідально, а також розглянемо інших. Однозначно, Джон. Важливо пам'ятати про свої дії та допомагати скрізь, де ми можемо. Давайте також стежимо за будь-якими розпродажами або знижками, щоб отримати найкраще співвідношення ціни та якості. Абсолютно, Джон. Економія грошей під час покупок – це завжди бонус. Я з нетерпінням чекаю, щоб знайти затишний і стильний зимовий одяг. Буде весело. Я так само відчуваю, Джон. Цікаво оновити наш гардероб до холодної пори року. Ми подбаємо про те, щоб вибрати одяг, який добре підходить і зігріє нас. Комфорт є ключовим. Комфорт і стиль ідуть рука об руку, Джон. Ми знайдемо ідеальний баланс. Чи варто перекусити після нашої подорожі по магазинах? Це буде гарний спосіб закінчити день.
І гарна ідея упакувати будь-які рідини або гелі в прозорий пакет, що закривається для безпеки. Це правильно. Ми не хочемо жодних проблем із процесом перевірки безпеки. Як тільки ми приїдемо в аеропорт, нам потрібно знайти стійку реєстрації для нашої авіакомпанії. Так, зазвичай є вивіски або інформаційні дошки, які направляють нас до правого прилавка. На стійці реєстрації нам потрібно буде пред'явити наші паспорти та квитки співробітникам авіакомпанії. Вони також зададуть нам кілька запитань і можуть дати нам наші посадкові талони. Посадковий талон – важливий документ. Він показує наші номери місць та ворота вильоту. Після реєстрації ми повинні перейти до зони перевірки безпеки. Нам потрібно буде розмістити наші мішки на конвеєрній стрічці для рентгенівського скринінгу. І доведеться пройти через металошукач або сканер тіла. Важливо дотримуватися вказівок співробітників Служби безпеки під час процесу. Після того, як ми проходимо через охорону, ми можемо приступити до воріт вильоту. Бажано перевірити дисплей інформації про рейс, щоб підтвердити номер нашого воріта. І ми повинні прибути до воріт вчасно, щоб не пропустити рейс. Якщо у нас виникнуть запитання або потрібна допомога, ми завжди можемо запитати персонал аеропорту. Вони, як правило, корисні і готові допомогти пасажирам. Це правда. Вони можуть надати інформацію про зручності, магазини чи ресторани в аеропорту. Нарешті, ми повинні зберігати свої проїзні документи та посадкові талони в безпечному місці. Так, важливо, щоб вони були легкодоступні, коли це необхідно. Реєстрація в аеропорту може здатися приголомшливою, але якщо ми будемо слідувати процесу крок за кроком, це буде гладким. Я згоден, Джон. Давайте переконаємося, що у нас все в порядку і будемо готові до безпроблемної реєстрації. Абсолютно, Анна. Ми майже готові розпочати нашу подорож. Це захоплюючий час. Я не можу дочекатися, щоб досліджувати нові місця з тобою, Джон. Проведемо чудову подорож. Однозначно, Анна. Давайте разом створимо незабутні спогади. Вдалого вам безпечного польоту. Урок 11. Ви помітили, наскільки чисті вулиці в цьому місті. Привіт, Анна. Ви помітили, наскільки чисті вулиці в цьому місті? Привіт, Джон. Так, я маю. Вражає, наскільки вони доглянуті та охайні. Абсолютно. Я бачив, як працівники регулярно підмітають і збирають сміття. Чудово бачити зусилля, які вони докладають, щоб вулиці були чистими та привабливими. Це робить прогулянку містом приємним враженням. Я згоден. Приємно бачити, що люди пишаються тим, що підтримують своє оточення в чистоті. Це також демонструє повагу до навколишнього середовища та громади. Однозначно. Чисте місто створює позитивне враження і для відвідувачів. Це відображає загальну якість життя в місті. Це надихає. Це змушує мене також зробити свій внесок у те, щоб зберегти чистоту нашого оточення. Кожне невелике зусилля має значення. Ми можемо почати з правильного утилізації власного сміття. І якщо ми побачимо якийсь сміття, ми можемо забрати його і викинути в сусідній смітник. Це чудова ідея. Ми можемо вести приклад і заохочувати інших робити те саме.
Важливо створити чисте та стійке середовище, щоб усі могли насолоджуватися. Абсолютно. Давайте продовжимо цінувати і піклуватися про чисті вулиці в цьому місті. Згоден, Джон. Це те, чим ми всі можемо пишатися. Урок 12. Роздрукуйте нові візитки для нашого нового співробітника. Привіт, Анна. Я думаю, що настав час друкувати нові візитки для нашого нового співробітника. Як ви думаєте? Привіт, Джон. Я згоден. Важливо мати оновлені візитки для нашої команди. Ми повинні включити ім'я нового співробітника, посаду та контактну інформацію на картці. Однозначно. Це важливо для спілкування та створення професійного враження. Ми також повинні включити логотип нашої компанії та кольори, щоб підтримувати послідовність бренду. Це хороша точка зору. Послідовність є ключовою для нашої бізнес-ідентичності. Чи є у вас якісь дизайнерські ідеї чи переваги для нових візиток? Я думаю, що ми повинні тримати це простим і чистим, з професійним виглядом. Я згоден. Ефективним буде мінімалістичний дизайн з чіткими шрифтами і актуальною інформацією. Слід також враховувати розмір і матеріал картки. Щось міцне і просте в перенесенні. Це правда. Ми хочемо, щоб картки витримували регулярне використання та справляли незабутнє враження. Чи повинні ми включати будь-які додаткові відомості, такі як наші адреси соціальних медіа або вебсайт? Це залежить від ролі нового співробітника та інформації, якою вони хочуть поділитися. Правильно. Ми повинні обговорити це з новим співробітником, щоб переконатися, що їхні переваги враховуються. Після того, як ми завершимо дизайн та інформацію, ми можемо надіслати її в поліграфічну службу. Ми повинні вимагати підтвердження перед друком всієї партії, щоб перевірити наявність помилок або коригувань. Гарна ідея. Важливо мати точні та безпомилкові візитні картки. І як тільки ми отримаємо роздруковані картки, ми можемо роздати їх команді та новому співробітнику. Ми також повинні зберегти кілька додаткових карток на випадок, якщо нам знадобиться більше в майбутньому. Абсолютно. Завжди добре бути готовим і мати під рукою запасні карти. Я радий, що ми подбаємо про цю деталь для нашого нового члена команди. Це свідчить про професіоналізм. Важливо надати їм необхідні інструменти для представлення нашої компанії. Згодна, Анна. Давайте розпочнемо розробку та друк нових візиток. Я радий побачити остаточний результат. Це стане чудовим доповненням до професійного іміджу нашої команди. Дякую за ваш внесок, Анна. Ваші ідеї та увага до деталей цінні. Так само, Джон. Я ціную вашу співпрацю, щоб зробити нашу команду сильнішою. Урок 13. Нам потрібно особисто зустрітися з важливим клієнтом. Привіт, Анна. Я щойно розмовляв з важливим клієнтом. Нам потрібно обговорити зустріч з ними особисто. Привіт, Джон. Це звучить як чудова можливість. Коли і де проходить зустріч? Зустріч запланована на наступний тиждень. Ми зустрінемося в їхньому офісі в центрі міста. Це фантастично. Ми повинні підготуватися до того, щоб справити гарне враження. Абсолютно. Нам потрібно дослідити передумови клієнта та зрозуміти його потреби.
Важливо бути обізнаним і готовим вирішувати будь-які питання чи занепокоєння, які вони можуть мати. Я обов'язково приведу зразки нашої продукції або будь-які відповідні матеріали. Це гарна ідея. Научні посібники можуть допомогти проілюструвати наші пропозиції та зробити презентацію більш привабливою. Нам також потрібно одягатися професійно для зустрічі. Так, ми повинні носити ділове вбрання, щоб проявити повагу та професіоналізм. Ми повинні приїхати на кілька хвилин раніше на зустріч, щоб проявити пунктуальність. Вчасно бути вчасно має вирішальне значення. Це свідчить про те, що ми цінуємо їхній час і є надійними. Під час зустрічі ми повинні активно вислухати замовника та задавати актуальні питання. Правильно. Розуміння їхніх потреб та проблем допоможе нам адаптувати наші рішення до їхніх вимог. Ми також повинні бути впевненими та чіткими, представляючи свої ідеї чи пропозиції. Впевненість є ключовою. Це допомагає зміцнити довіру та показує, що ми віримо в наші продукти чи послуги. Після зустрічі нам слід надіслати електронний лист із подякою або телефонний дзвінок. Висловлення вдячності та вдячності за свій час – приємний жест. Також важливо взяти до відома будь-які пункти дій або наступні кроки, які обговорюються під час зустрічі. Відстеження деталей допоможе нам залишатися організованими та забезпечити своєчасне спостереження. Давайте підготуємо порядок денний або схему зустрічі, щоб залишатися зосередженими та максимально використати наш час. Це хороший план. Це допоможе нам залишатися на правильному шляху і охопити всі важливі моменти. Я з нетерпінням чекаю цієї зустрічі. Це чудова можливість для нашого бізнесу. Я теж, Джон. Давайте переконаємося, що ми добре підготовлені та готові справити враження на клієнта. Разом ми можемо зробити позитивний вплив і побудувати міцні стосунки з клієнтом. Абсолютно, Джон. Давайте працювати над успішною зустріччю та майбутньою співпрацею. Дякую за вашу думку, Анна. Ваш внесок є цінним у нашій підготовці. Так само, Джон. Я ціную вашу співпрацю та відданість нашому успіху. Урок 14. Святкування Нового року. Привіт, Анна, наближається Новий рік. Як ми повинні це святкувати? Привіт, Джон. Це захоплююче. Ми можемо спланувати невелику зустріч з нашими друзями та родиною. Це звучить як чудова ідея. Ми можемо провести затишну зустріч у нас вдома. Нам слід прикрасити будинок повітряними кулями, стримерами, а може бути, якимись святковими вогнями. Абсолютно. Він створить радісну і святкову атмосферу. Ми можемо приготувати смачну їжу та закуски, щоб усі насолоджувались. Гарне мислення. Пальчикові страви та закуски завжди є хітом під час посиденьок. Ми також повинні випити кілька напоїв, як алкогольних, так і безалкогольних, щоб задовольнити переваги кожного. Важливо переконатися, що у кожного є те, що їм може насолоджуватися. Ми можемо відтворити жваву музику на задньому плані, щоб налаштувати настрій на торжество. Це хороша пропозиція. Музика завжди додає святкового духу. З наближенням півночі ми можемо зібратися разом для відліку до Нового року. Так, ми можемо мати годинник або таймер, щоб позначити останні секунди року.
А коли годинник б'є опівночі, ми можемо підсмажити шампанським або ігристим соком. Традиція піднімати келих і побажати один одному щасливого Нового року. У нас також повинні бути кілька вечірніх попперів або конфеті, щоб зробити момент ще більш особливим. Це весела ідея. Він додасть нотку хвилювання і радості в торжество. Після зворотного відліку ми можемо обмінятися обіймами та побажаннями на чудовий рік попереду. Настав час висловити вдячність і з нетерпінням чекати нових починань. Ми також можемо спостерігати за феєрверком по телевізору або вийти на вулицю, якщо є поблизу. Перегляд феєрверків – це завжди чарівний спосіб вітати Новий рік. І протягом усього вечора ми можемо грати в якісь ігри або ділитися історіями та сміхом. Проводити якісний час разом і створювати спогади – це те, що робить урочистості незабутніми. Не забуваймо зробити кілька фотографій, щоб відобразити щасливі моменти. Однозначно, фотографії допоможуть нам плекати спогади про цю особливу ніч. Я з нетерпінням чекаю святкування Нового року з тобою, Джон. Це буде фантастичний вечір. Так само, Анна. Давайте зробимо це ніч, щоб згадати і почати новий рік з радості та позитиву. Дякую за ваш ентузіазм, Джон. Ваша енергія робить святкування ще приємнішими. І дякую, Анна, за ваші ідеї та співпрацю. Давайте разом проведемо чудове новорічне святкування. Урок 15. Заміна мого старого мобільного телефону. Привіт, Анна. Я думав про заміну свого старого мобільного телефону. Як ви думаєте? Привіт, Джон. Це може бути гарна ідея. Як давно у вас є ваш поточний телефон? У мене це вже близько 3 років. Він починає проявляти ознаки зносу. Це зрозуміло. Технології швидко розвиваються, і нові телефони пропонують більше функцій. Це правда. Я помітив, що мій телефон повільніше порівняно з новими моделями. Ви думали, які функції ви хотіли б у новому телефоні? Я хотів би телефон з кращою камерою та більшою ємністю для зберігання. Це важливі фактори, які слід враховувати, особливо якщо вам подобається фотографувати або завантажувати програми. Я також хочу телефон з більш тривалим часом автономної роботи. Мій поточний телефон не працює так довго, як раніше. Термін служби акумулятора, безумовно, має вирішальне значення. Це засмучує, коли телефон швидко гине. Я досліджував деякі варіанти в інтернеті. Існує безліч моделей на вибір. Непогано прочитати відгуки та порівняти різні марки та моделі, перш ніж приймати рішення. Я також вивчав ціни, щоб переконатися, що вони відповідають моєму бюджету. Встановити бюджет розумно. Це допомагає звузити варіанти і запобігає перевитратам. Я думаю, що відвідаю кілька магазинів, щоб особисто побачити телефони та відчути їх. Це хороший план. Завжди корисно бачити і тримати телефон перед покупкою. Я також перевірив, чи є якісь поточні акції чи знижки. Відмінна ідея. Можливо, ви зможете знайти вихідну угоду і заощадити гроші. Після того, як я визначуся з моделлю, я обов'язково перекладу всі свої дані та контакти на новий телефон.
Важливо створити резервну копію даних і забезпечити плавний перехід на новий пристрій. Абсолютно. Я не хочу втрачати важливу інформацію. Якщо вам потрібна допомога з налаштуванням нового телефону, не соромтеся запитати. Я тут, щоб допомогти вам. Дякую, Анна. Я ціную вашу пропозицію. Я можу підняти вас до цього. Ніяких проблем, Джон. Я радий допомогти. Я дуже радий отримати новий телефон. Це буде новий початок з оновленими функціями. Я впевнений, що ви будете насолоджуватися перевагами нового телефону. Удачі вам у пошуках, Джон. Дякую, Анна. Я буду тримати вас в курсі того, який телефон я в кінцевому підсумку вибрав. Звучить добре, Джон. Я з нетерпінням чекаю почути про ваш новий пристрій. Урок 16. Думаю, пора встановити антивірусну програму. Привіт, Анна. Останнім часом у мене виникли проблеми з комп'ютером. Думаю, пора встановити антивірусну програму. Як ви думаєте? Привіт, Джон. Це мудре рішення. Наявність антивірусної програми може допомогти захистити ваш комп'ютер від шкідливих програм і вірусів. Я помітив, що мій комп'ютер працює повільніше і іноді з'являються дивні спливаючі оголошення. Це ознаки того, що ваш комп'ютер може бути заражений. Установка антивірусної програми може допомогти виявити і видалити будь-які загрози. Яку антивірусну програму ви б рекомендували? Існує кілька авторитетних антивірусних програм. Деякі популярні з них – Avast, Norton та McAfee. Чи прості вони в установці та використанні? Так, більшість антивірусних програм мають зручні інтерфейси і пропонують покрокову інструкцію по установці. Як часто слід запускати сканування на комп'ютері? Доброю практикою є регулярне сканування принаймні раз на тиждень, щоб переконатися, що ваш комп'ютер вільний від будь-яких загроз. Чи сповільнить антивірусна програма мій комп'ютер? Хоча деякі антивірусні програми можуть мати незначний вплив на продуктивність комп'ютера, більшість сучасних програм розроблені для мінімізації будь-якого уповільнення. Чи варто вибрати безкоштовну версію або інвестувати в платну версію? Безкоштовні версії антивірусних програм забезпечують базовий захист, але платні версії часто пропонують додаткові можливості і більш комплексну безпеку. Це залежить від ваших конкретних потреб і бюджету. Я думаю, що я піду на платну версію, щоб мати кращий захист. Чи знаєте ви якісь надійні веб-сайти, на яких можна придбати програму? Ви можете придбати антивірусні програми безпосередньо з офіційних веб-сайтів відповідних програмних компаній. Завжди краще купувати з надійних джерел. Я обов'язково зроблю це. Дякую за пораду, Анна. Ласкаво просимо, Джон. Важливо визначити пріоритет безпеки вашого комп'ютера та даних. Після встановлення антивірусної програми я планую регулярні оновлення, щоб підтримувати її в актуальному стані. Це чудова ідея. Регулярні оновлення гарантують, що ваша антивірусна програма має найновіші патчі безпеки та може ефективно захистити ваш комп'ютер. Я радий, що ми провели цю розмову. Зараз я відчуваю себе більш впевнено щодо захисту свого комп'ютера. Я радий допомогти, Джон.
Якщо у вас виникли додаткові запитання або потрібна допомога під час процесу встановлення, не соромтеся звертатися до мене. Дякую, Анна. Я ціную вашу підтримку. Ніяких проблем, Джон. Будьте обережні та будьте в безпеці в інтернеті. Ти теж, Анна. Ще раз спасибі. Урок 17. Я чув, що тайфун наближається до нас. Привіт, Анна. Я чув, що до нас наближається тайфун. Ви до цього підготувалися. Привіт, Джон. Так, я стежив за звітами про погоду. Я зробив кілька приготувань на всякий випадок. Це добре чути. Які препарати ми повинні зробити для тайфуну? Важливо закріпити на вулиці вільні предмети, такі як меблі для патіо або рослини, які можуть бути здуті сильним вітром. Я обов'язково принесу будь-які предмети, які можна легко захопити вітром. Крім того, ми повинні запастися необхідними запасами, такими як їжа, вода та батареї. Я складу список необхідних предметів і попрямую в магазин, щоб дістати їх. Також непогано мати ліхтарик і радіо, що працює від батареї, на випадок відключення електроенергії. Я перевірим, чи є у нас ці предмети вдома, а якщо ні, я також куплю їх. Обов'язково заряджайте свої електронні пристрої, як от ваш телефон, на випадок, якщо ми втратимо живлення. Це гарне нагадування. Я заряджатиму телефон та будь-які інші пристрої, які мені можуть знадобитися. Важливо бути в курсі погодних умов і прислухатися до будь-яких попереджень чи порад, виданих місцевою владою. Я буду стежити за новинами та радіо для будь-яких оновлень щодо шляху та інтенсивності тайфуну. Якщо влада порадить евакуацію, дуже важливо дотримуватися їх вказівок і переїхати в безпечне місце. Абсолютно. Наша безпека повинна бути головним пріоритетом у таких ситуаціях. Нарешті, важливо залишатися в приміщенні та подалі від вікон під час шторму. Сильний вітер і літаючі сміття можуть бути небезпечними. Я подбаю про те, щоб залишатися в безпечній зоні будинку і уникати зайвого виходу на вулицю. Краще бути в безпеці, ніж шкодувати. Давайте вживатимемо всіх необхідних запобіжних заходів і будемо готові. Дякую за нагадування, Анна. Ваша порада цінна для забезпечення нашої безпеки під час тайфуну. Ласкаво просимо, Джон. Ми в цьому разом. Давайте залишатися в безпеці та підтримувати один одного під час тайфуну. Дійсно, Анна. Бережіть і будьте в безпеці. Будемо сподіватися на мінімальний вплив тайфуну. Урок 18. Давно не збираємо свою пошту з поштової скриньки. Привіт, Анна. Я щойно зрозумів, що ми давно не збираємо свою пошту з поштової скриньки. Ви помітили? Привіт, Джон. Ти маєш рацію. Я про це зовсім забув. Ми повинні незабаром перевірити поштову скриньку. Цікаво, чи чекають на нас якісь важливі листи чи пакети. Так, ми не повинні дозволяти йому накопичуватися занадто довго. Давайте сьогодні підемо і заберемо пошту. Сподіваюся, немає жодних законопроєктів чи важливих документів, які ми пропустили. Краще залишатися на вершині цього. Ми не хочемо пропускати жодних важливих термінів чи інформації. Я принесу ключ поштової скриньки, і ми зможемо разом подивитися, що всередині.
Це звучить як план. Завжди добре мати когось із собою під час перевірки поштової скриньки. Давайте обов'язково ретельно пройдемо пошту і розберемо її відповідно. Ми можемо розділити рахунки, особисті листи та будь-які інші категорії, щоб організувати речі. І якщо є якісь пакети, ми повинні відкрити їх і подивитися, що всередині. Так, захоплююче отримувати пакети. Не будемо залишати їх невідкритими занадто довго. Після того, як ми все перевіримо, ми можемо утилізувати будь-яку небажану пошту або небажану рекламу. Це гарна ідея. Нам не потрібно тримати непотрібне безлад навколо. І якщо є щось важливе або невідкладне, ми повинні негайно вирішити це. Абсолютно. Ми не повинні затримувати вжиття заходів, якщо є щось, що вимагає нашої уваги. Давайте зробимо звичку відтепер регулярно перевіряти поштову скриньку, щоб ми не пропустили нічого важливого. Домовилися? Це просте завдання, яке може врятувати нас від потенційних проблем або втрачених можливостей. Дякую, що нагадала мені, Анна. Підійдемо і збираємо пошту відразу. Ласкаво просимо, Джон. Я візьму ключ, і ми подбаємо про це разом. Урок 19. Я в настрої на смажену курку. Привіт, Анна, я в настрої на смажену курку. Чи знаєте ви, як це зробити? Привіт, Джон. Так, я знаю. Насправді це досить просто. Чи хотіли б ви, щоб я поділився рецептом? Це було б чудово. Як ми починаємо? Спочатку розігрійте духовку до 400 градусів за Фаренгейтом 200 градусів Цельсія. Гаразд, зрозумів. Що далі? Далі промийте курку зсередини і зовні холодною водою, а насухо промокніть паперовими рушниками. Чи варто приправляти курку? Так, ми повинні. Ми можемо натерти курку сіллю, перцем і будь-якими іншими бажаними приправами. Ви також можете додати деякі трави, такі як розмарин або чебрець для додаткового смаку. Звучить смачно. Що ми робимо після приправи? Покладіть курку на сковороду або форму для запікання грудьми вгору. Чи є якісь додаткові кроки? Так, ми можемо вставити цілий лимон або цибулю в порожнину курки, щоб додати аромат. Це гарна порада. Що буде далі? Ми захочемо закріпити курку, зав'язавши ноги разом кухонним шпагатом. Це допомагає курці готуватися рівномірно. Я бачу. Як довго ми його смажимо? Обсмажте курку в розігрітій духовці приблизно 20 хвилин на фунт 450 грам. Отже, якщо це 4-кілограмова курка, вона повинна смажитися близько 1 години 20 хвилин. Це добре знати. Чи потрібно обсмажувати курку під час її смаження? Так, гарна ідея смажити курку кожні 30 хвилин. Для цього можна використовувати крапельки на сковороді або трохи розтопленого вершкового масла. Я обов'язково зроблю це. Ще щось, що нам потрібно врахувати. Так, коли курка готова, використовуйте термометр для м'яса, щоб перевірити внутрішню температуру. Він повинен досягати 165 градусів за Фаренгейтом, 75 градусів Цельсія в самій товстій частині стегна.
Ідеально, дякую за пораду. Що ми робимо, коли він приготується? Після того, як курка приготується і досягне потрібної температури, вийміть її із духовки і дайте їй відпочити близько 10 хвилин перед різьбленням. Відпочинок важливий, щоб зберегти соки всередині, правда? Точно. Це допомагає курці залишатися вологою і дозволяє ароматам осідати. Я не можу дочекатися, щоб спробувати. Дякую, що поділилася рецептом, Анна. Ласкаво просимо, Джон. Насолоджуйтесь домашньою смаженою куркою. Урок 20. Чи знаєте ви, чи є в бібліотеці цікаві романи? Привіт, Анна. Я шукав нову книгу для читання. Чи знаєте ви, чи є в бібліотеці якісь цікаві романи? Привіт, Джон. Так, бібліотека має широкий вибір романів. Ми можемо піти і перевірити це. Це звучить чудово. Як ми знаходимо романи, які нас цікавлять? Ми можемо почати з переходу до розділу художньої літератури бібліотеки. Зазвичай він організований за алфавітом за прізвищем автора. Гаразд, так що ми шукаємо ім'я автора. Що робити, якщо ми не знаємо конкретних авторів? Якщо ви не впевнені в будь-якому конкретному авторі, ви можете переглянути різні жанри або попросити бібліотекаря рекомендації. Це гарна ідея. Я попрошу бібліотекаря дати кілька пропозицій. Що робити, якщо мені потрібна конкретна книга? Якщо ви маєте на увазі конкретну книгу, ви можете перевірити онлайн-каталог бібліотеки або попросити бібліотекаря допомогти вам знайти її. Як користуватися онлайн-каталогом? Бібліотекар може допомогти вам користуватися онлайн-каталогом. Ви можете шукати за назвою книги, автором або ключовими словами. Це корисно. Як тільки ми знайдемо книгу, як ми її позичимо? Як тільки ви знайдете книгу, яку хочете позичити, ви можете віднести її до столу бібліотекаря. Вони допоможуть вам у процесі запозичення. Чи потрібна бібліотечна картка для позики книг? Так, вам знадобиться бібліотечна картка, щоб позичити книги. Якщо у вас її немає, ви можете записатися на бібліотечну картку на реєстраційній стійці бібліотеки. Я обов'язково принесу свою бібліотечну картку або отримаю її, якщо у мене її ще немає. Це хороший план. Не забудьте перевірити термін повернення книги, щоб уникнути будь-яких комісій за прострочення. Я буду пам'ятати про це. Дякую за нагадування, Анна. Ласкаво просимо, Джон. Насолоджуйтесь часом, вивчаючи романи в бібліотеці. Сподіваюся, ви знайдете кілька чудових книг для прочитання. Дякую, Анна. Я радий зануритися в нову історію.